Щирі вітання від каналу Клуб Кота Зеуса. У цьому ролику пропонується поповнити словниковий запас виразами, які зустрілися у грі. Перевага запам'ятовування слів на каналі полягає у їх повторюванні у різних випусках та контекстах, завдяки чому процес пришвидшується. Отже, до твоєї уваги третя частина – вивчення французької мови граючи. У випадку, за якого ти не переглядав перші дві, покликання в описі під відео стануть тобі у нагоді. А якщо ти раптом ще не підписаний на канал, або вперше про нього дізнався, обов'язково підписуйся. Попереду на нас чекає багато цікавого. А тепер познайомимося з новими виразами. Перша фраза – «Дебляє льов'єй обстакль». Дієслово «дебляє» зустрічалося у першому випуску цієї серії роликів у значенні «зрівнювати ґрунт», «розчищати», «очищати». А у цій фразі значення дієслова «дебляє» – це «розібрати». Обстакль – перешкода, перепона. «Дебляє льов'єй обстакль» – розібрати стару перешкоду. Наступний вираз. «Гантре льофон». «Гантре» – прибирати, а слово «льофон» є знайомим із попереднього відео. «Льофон» – це сіно. «Гантре» – «льофон» – прибрати сіно. «Планте» – до «лерб». «Планте» – саджати, садовити. «Ерб» – трава. «Планте» – до «лерб» – посіяти траву. «Жете» – «les ordures». «Жете» – «викидати». «Ordures» – «бруд», «сміття». «Жете» – «les ordures» – «викинути сміття». «Révéler la source». «Révéler» – «виявити», «знайти». «Source» – «джерело», «криниця». «Révéler la source» – «виявити джерело» або «знайти криницю». «Конструїр ан абревуар». Дієслово «конструїр» зустрічалося неодноразово. «Абревуар» – напувалка, поїлка. «Конструїр ан абревуар» – побудувати поїлку. «Конструїр ан новель обстакль». «Конструїр» ми вже зустрічали, і «обстакль» також зустріли у цьому ролику. «Конструїр ан новель обстакль». Побудувати нову перешкоду. Installer une archantopière. Installer – обладнувати, установлювати. Arch – арка. Topière – фігурно підстрижений, якщо йдеться про дерево чи кущ. Installer une archantopière – встановити арку з фігурно підстрижених кущів. Installer un paratonnerre. Installer – ми тільки-но зустріли. Paratonnerre – громовідвід, блискавичник. Installer un paratonnerre – встановити громозвід. Planter une haie. Planter – саджати, садовити. Haie – огорожа, тин, живоплід. Planter une haie – посадити живоплід. Accrocher l'assiette. Accrocher – причеплювати, прикріплювати. Assiette – тут перекладається як вивіска. Accrocher l'assiette – прикріпити вивіску або повісити вивіску. S'entraîner. S'entraîner – це тренуватися. Тут s'entraîner означає потренувати кобилу. Construire en avant. Construire – будувати, споруджувати. Avant – навіс, накриття, піддашок. Construire en avant – побудувати піддашок. Наразі це всі нові вирази. Залишай вподобайку, якщо тобі сподобалося відео. Підпишися та натисни на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові випуски. А тут Альога!